Після закінчення уроків ці підлітки не поспішають додому, адже у них є чимало різноманітних занять у позашкільний час. На території 4-ї школи Акерману працює чимало гуртків, куди з задоволенням приходять дітлахи. Зараз тут триває репетиція зразкового колективу «Пірует». Важливість посещення, я думаю, що понимает каждый. Во-первых, это физическое здоровье, это осанка, это фигура, это развитие физическое. С другой стороны, это общение, это воспитание, это дисциплина. Ну и третья сторона, это мы пытаемся вывозить деток, это разные фестивали, это разные конкурсы, мы пытаемся развиваться, показывать наших деток и на других деток посмотреть, плюс что-то новое увидеть, другие города, экскурсии. Самі ж учасники колективу задоволені, що є така можливість, не виходячи зі школи, займатися танцями у обладнаному приміщенні. Я люблю сюди ходити. Мені подобається ходити, тому що подружки приходять, тому дуже весело. А во-вторых, тут добре учать, тут завжди не буває скучно. Ми робимо різну розтяжку, ми любим танцевать, танцы разные учим, школьная полька, там, например, еще матрешки, там разные куколки и все такое. Ну, я очень люблю сюда ходить. А ось у спортивній залі займаються джури – молодші козаки. У рамках патріотичного виховання молодого покоління по всій території України проходить гра «Джура». І у 4-й школі теж виховують козачат. Дети имеют возможность узнать очень много. Это и историю казацтва, это и все, что касается огневой подготовки, оружия, гранат, боеприпасов. Мы занимаемся и физической подготовкой, строевой подготовкой, основами медицинских знаний, основами туризма. Я думаю, что это пригодится всегда. Там, может быть, не на войне, не в армии, но для защиты своей семьи, своей мамы, родины, своего двора, своей улицы и так далее, своей девушки, в конце концов. Відвідуючи гурток «Паперова пластика», дітлахи займаються загальнодоступним та відносно недорогим матеріалом – папіром. З нього вони майструють різноманітні прикраси, а потім приймають участь у конкурсах серед навчальних закладів Акерману. Работы получаются очень интересные. Мы стараемся подбирать различные виды работ с бумагой, такие как вырезание, плетение, оригами, квиллинг. То есть все, что только возможно сделать из бумаги. Это в первую очередь научит детей основам композиции, различным приемам стилизации, конструированию как плоских форм, так и объемных каких-то объектов. Я думаю, что развитие пространственного мышления, которое они получат в процессе занятия на кружке, а также работа с какими-то мелкими деталями, которые будут развивать мелкую пластику их ручек, а соответственно и полушарие головного мозга, это все, конечно, повлияет на развитие их творческого мышления. А ось у цьому кабінеті кипить робота. Тут працюють вихованці гуртку початкове моделювання. Ця робота його дає результати школи і дуже задоволені діти. Я ще ніколи не бачила, щоб у нього не прийшли діти, чи було один-два учні. У нього повний кабінет. Діти дуже зацікавлені цим гуртком, їм дуже сподобається. І він постійно тут, учні до нього приходять, він їх навіть напуває чаєм, бо заняття продовжується 2 години. І дуже така тепла атмосфера панує на цих заняттях. Ось таким чином юні акерманці проводять позаурочний час, займаючись у цікавих та улюблених гуртках. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.